У штабі лідера цих парламентських перегонів партії «Слуга народу» ще є люди. Там щойно закінчився брифінг керівника їхнього виборчого штабу Олександра Корнієнка. Про що він говорив? Чи зробив якісь гучні заяви? І взагалі, що зараз відбувається у штабі? Давайте дізнаємося просто зараз. Наша Олена Зоріна на зв'язку зі студією. Олено, передаю тобі слово. Олексій, ну, власне, основна тема брифінгу присвячена була результатам волевиявлення. Штаб веде паралельний підрахунок голосів. Ну і щодо голосування, за словами керівника штабу Олександра Корнієнка, зафіксовано чимало порушень, причому по всій країні. І, зокрема, нарікання є на роботу членів виборчих комісій щодо наперед заповнених протоколів, щодо видачі бюлетенів без паспортів, а також щодо агітації за того чи іншого кандидата – як з боку членів комісії, так і спостерігачів. Ну і найголовніше – це підкуп виборців. Ціна голосу на цих виборах 300-500 гривень на руки давали. Це, м'яко кажучи, просідання в порівнянні з минулими виборами. Така тенденція до знецінення цього інструменту, певно. Ми так це оцінюємо. Зокрема, тому що низка засівальників та скупників по екзитполам вже ми бачимо, що вони нам програли. Ну і незважаючи на такий пізній час, у штабі досі панує робоча атмосфера, журналістів поменшало, але найстійкіші продовжують працювати, спілкуються із політиками, які сюди приходять. Ну і незабаром, за півтори години, тут ще чекаємо на черговий брифінг голови штабу Олексія.